Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу ТВ7+. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Її ми розпочинаємо з гостями. В нас у студії Олена Чепелюк, ВО-ректора Херсонського національного технічного університету, та Марія Артеменко, перша проректорка Херсонського національного технічного університету. Слава Україні! Героям рада вас бачити в нас у студії. Навзаєм. Отож, Херсонська обласна молодіжна організація «Центр креативної творчості «Бумідей» спільно з Херсонським національним технічним університетом створює у Хмельницькому коворкінг плейс для внутрішньопереміщеної молоді з Херсонщини. Він оснащений 20 новими ноутбуками від національного проєкту «Співдія Ноут». Проєкт відкриває можливість молоді Херсонщини, яка була вимушена покинути свої домівки, навчатися, спілкуватися та розвиватися. І безпосередньо більше про коворкінг. Нам розкажіть, от як з'явилася ідея, скільки часу знадобилося, аби втілити, хто допомагав? Дякую за запитання. Ідея свою з'явилася, ну, вона природня з'явилася, оскільки ми всі тут є переміщеними особами, і ми розуміємо, які потреби в нас є. Всі ми виїжджали з Херсонщини і брали мінімум речей. Рюкзак з одягом і якісь найнеобхідніші. Брати щось цінне було складно і страшно, бо що тебе чекає на блокпостах, чи заберуть твою найціннішу техніку, ніхто не знав. І, відповідно, багато людей виїжджали з мінімум, і починати життя, починати навчання, воно складно, коли в тебе немає техніки. Особливо я, як мати двох дітей, розумію, що мені, особисто мені потрібна техніка для роботи, необхідна робота чоловіку, той же ноут. І в мене двоє дітей, які онлайн навчаються. Для них також треба виділити техніку. І відповідно, розуміючи потреби таких самих людей, як ми, і з'явилась така ідея. Де має відбуватися коворкінг? Розкажіть, от, власне, яка от саме програма, чи це місце, яким чином, чи визначали потребу, чи визначали, от стільки херсонців матимуть можливість прийти або, до прикладу, там навчатися з дому? Коворкінг, ми, коли подавали заявку на цей проект, ми зазначили, що хочемо отримати 20 ноутбуків. Виходячи з того, яке приміщення в нас є спільно з Херсонським національним технічним університетом тут, в Хмельницькому, ми зрозуміли, що ці 20 ноутів там помістяться, і від цієї цифри ми відштовхувались. Коворкінг планується, що він буде працювати з 9 до 14, ой, до 16, вибачаюсь, і всі бажаючі можуть до нього завітати. Крім того, ми там плануємо проводити майстер-класів, це буде і члени нашої організації, і викладачі ХНТУ можуть долучатися до проведення майстер-класів. І в такі проекти треба буде на майстер-класи необхідна буде реєстрація, бо обмежена кількість робочих місць. А в цілому в будній день може приходити будь-яка молодь переміщена і користуватися ноутбуками, навчатися, власні якісь ідеї, проекти реалізовувати, будь ласка. А які проєкти буде пропонувати безпосередньо організація? Чи вже от розумієте, що, от про що хочете, чого хочете навчати? Ну, перший проєкт, ось ми запускаємо, запланували відкриття 11 квітня, ми всіх запрошуємо, і на цьому відкритті ми вже перший майстер-клас проводимо тематичний з анімована листівка до Великодня. Готуємось до свята, думаю, буде цікаво і дізнатися нові програми, нові можливості нашим учасникам, і до свята підготуватися і привітати своїх близьких вже такою власноруч створеною інтерактивною анімованою листівкою. Тобто коворкінг, він буде охоплювати усі сфери життя, так? Тобто до Великодня ми, до прикладу, робимо листівку, згодом, можливо, це ті питання, які наразі актуальні, там, мінобезпека, там, чи інші якісь питання, тобто фактично залежно, певно, від потреб. Так, від потреб, ну, в нас є ресурс 20 ноутбуків, все, що ми на них можемо зробити, це різні сфери. Це можуть бути творчі проекти, це можуть бути і навчальні проекти, це можуть бути професійні заходи для молоді від наших викладачів. Це може бути будь-що. У нас є техніка і є ідеї. Так, якщо можна, я теж скажу буквально два слова. Ми вдячні Хмельницькому національному університету за те, що вони надали це приміщення. І саме містян ми запрошуємо за адресою Кам'янецька, 110, це бібліотека Хмельницького національного університету. Якщо вже про Хмельницький національний університет, от як поділили територію, як загалом прижилися, як вас зустріли? Розуміємо, певно, що ви краще б хотіли бути вдома, але от наразі такі реалії, які маємо.
Я згадую нашу зустріч в цієї студії 11 місяців тому. Ми були тут з ректором Хмельницького національного університету. Ми тільки приїхали в Хмельницький, тільки обживали ці простори. Нам надали 3 аудиторії, і мені здавалося, що нам їх вистачить. Тому що на той момент нас було спочатку 7 осіб. На сьогоднішній день нас тут 48 співробітників тільки в Хмельницькому. Є студенти, які нашого Херсонського університету. Ми займаємо майже 2 поверхи. Хмельницького, ну, бібліотеки Хмельницького університету. Я хочу сказати, що все, що нам необхідно, ми отримували одразу. Це була техніка, приміщення, нам допомагають з вирішенням якихось питань, які в нас виникають в плані консультацій. То ми дуже вдячні за те, що от ми саме на Хмельниччині. І якщо можна, я скажу, що Хмельницький дуже подібний до Херсону. За енергетикою люди дуже подібні до херсонців. Ми тут себе почуваємо дуже зручно і комфортно. Тобто прижилися фактично майже як вдома. Так. Як навчання триває? Бо ви кажете, що вже фактично майже півсотні викладачів. Це значна така насправді цифра. І як навчання триває? Онлайн? Чи студенти, які сюди переїжджають, як взагалі вчити дітей, які от були там, які хотіли навчатися там? Ми навчаємо студентів зараз онлайн переважно, тобто студенти, які знаходяться в Хмельницькому, звичайно, можуть отримувати консультації офлайн, але навчання йде за розкладом в синхронному та асинхронному режимі, тобто ми виходимо на відеоконференції за розкладом, але якщо студент, наприклад, живе в Америці, у нас є такі студенти, то вони приглядають потім записи лекцій, виконують домашні завдання, завантажують в систему Moodle, і таким чином ми навчаємося. А скільки студентів було до повномасштабного вторгнення, і чи збереглося? Майже збереглося. На той момент було 2000 студентів, на даний момент ми випустили бакалаврів, але набрали студентів різних рівнів підготовки, то зараз 1750 студентів. Це вже, я так розумію, що в університет хотіли бути вступниками, вже якщо про новий набір, вже і хмельничани. Були, да, є в нас і хмельничани. Тобто, бачите, вже от якщо там завершиться повномасштабна війна, так, і матимете можливість повернутися до Херсону, заберете трішки студентів з собою. Маю надію, так. А спеціальності всі збереглися, які були до повномасштабного вторгнення? Так. Нового нічого? На даний момент ми думаємо про відкриття нових програм, тому що ми розвиваємось, це, наприклад, фешн-індустрія, яку ми відкриваємо в цьому році. Але так, за великим рахунком, ми залишаємо ту базу, яка в нас була, все відпрацьовано. А ви кажете, що на початках було лише 7 викладачів, зараз вже 48. Так само деякі студенти вже перебралися і вже нових набрали. Як з місце розташуванням, як з проживанням? Бо одна справа, коли є робота, до прикладу, так, є можливість продовжувати працювати, але треба десь жити. Нам надали гуртожитки, то переважна більшість співробітників проживають в гуртожитках Національного університету Хмельницького. Хтось знімає квартиру. Але додому дуже хочеться. Я тиждень тому була на Херсонщині, до речі, була з ректором Хмельницького національного університету. Ми походили стінами університету, все майже вціліло, тільки вікна в нас постраждали. І університет просто очікує нас, знаєте, як жива істота. І, певно, вже хочеться повернутися додому. Ну, як би там не було, знаєте, як там кажуть, у гостях добре, але вдома все ж таки краще. Я розумію, насправді, от як вам цього хочеться, але тим не менше Херсон вже деокупований, і сподіваємося, що скоро вже не буде тих обстрілів з іншого берега, і ви зможете справді вже продовжувати от те, що робите. Знаєте, важливо там робити, що любиш, і любити, що робиш, і от продовжувати це робити. Щодо самого міста, от яке зараз місто? Пусте. Місто пусте, дуже багато вікон, які закриті. І, знаєте, все прибирається миттєво, люди намагаються зробити так, щоб місто виглядало живим, але коли ти їдеш по місту, ти бачиш вибиті вікна, стіни, які є розрушеними, то трошки моторошно, звичайно. Ну і, звичайно, знаєте, такий супровід в вигляді вибухів постійних, трошечки страшно. Але місто оговтується потроху. Знаєте, після того, як нас звільнили, була така хвиля, ми дуже хотіли повернутися. Але зараз, коли майже кожного дня в Херсоні гинуть люди, ми розуміємо, що наразі це неможливо.
Ну, в принципі, якщо навіть повертатися, то це все одно навчання буде у режимі онлайн. Так, звичайно. А краще тоді робити це небезпечніше. А ви говорили попередньо, що студенти практично кількість збереглася. Щодо викладацького складу, чи всі залишилися, чи всі таки працюють, чи були ті, які змушені були покинути роботу, покинути країну? Ті, хто залишився в вірним Україні, всі працюють у університеті. І є викладачі, які зараз знаходяться за кордоном, але дуже успішно виходять на онлайн-заняття, виконують всі вимоги до викладачів. Але є в нас певна кількість викладачів, які вирішили, що вони будуть співпрацювати з ворогом. І таке, на жаль, є. Але більшість все ж таки... Так, переважна більшість. Тобто це одиниці, вони не працюють в нашому університеті вже від початку. Ну, але вони зробили свій вибір, мені не зрозумілий. А як щодо випуску? Так? Ви казали, що випуск бакалаврів був, а от якщо цього року, так? Як от весна вже, завершення, як завершення, фактично скоро травень, чи буде випуск, яким він буде, чи щось плануєте таке? Я думаю, Марія Павлівна відповість. Звичайно, випуск має відбутися, люди навчалися 4 роки, і вони мають захистити свою кваліфікаційну роботу, і не обов'язково це зроблять. Вже розподілені всі дипломники за своїми керівниками, в них вже затверджені теми перекладені на англійську мову, залишилось тільки написати і захистити свою роботу, і я думаю, що вони успішно з цим справляться. А щодо навчальних програм, вони залишилися такі, які були, чи щось нове додавали, ще от вже протягом того часу, який тут перебуваєте, ну і протягом вже повномасштабної війни? Ми розуміємо, що ми хочемо розвиватися, і ми розуміємо, що в повоєнній Херсонщині будуть нові реалії, які ми маємо врахувати і в освітніх програмах також. Саме тому от ми зараз є ініціаторами проведення конференції «Синергія науки і бізнесу в повоєнному відновленні Херсонщини». Ми хочемо почути бізнес, ми хочемо, щоб бізнес почув нас, ми хочемо, щоб ми зрозуміли, яким чином переорієнтувати ці навчальні програми, що ми можемо в науковому плані запропонувати Херсонщині. І ми хочемо, щоб бізнес побачив, що вони можуть до нас звертатися. І ну, це така, мені здається, потужна буде платформа, тому що в нас іноземці підтримали, Міністерство освіти і науки, Хмельницька військова адміністрація, Херсонська військова адміністрація. Ми хочемо, щоб ми були готові до повернення. Тобто ви хочете почути, що скаже бізнес, які треба, до прикладу, які в них є потреби, які в них є запити, і вже відповідно до запиту готувати спеціаліста? Так. Як щодо бізнесу безпосередньо у самому Херсоні? Бізнес готовий, ну, точніше, навіть не те, що готовий, має спроможність допомагати відновлюватись? Річ у тому, що багато бізнесменів виїхали і працюють зараз на території України. Але от всі, з ким я розмовляла, абсолютно всі готові повертатися. Повертатися і відновлювати бізнес саме в Херсонщині. Пані Марія, і, власне, про коворкінг говорили, так, які ще проєкти були такі от позанавчальні? Ми розуміємо, що ви цей рік були активними, намагалися фактично працювати, певно, як і працювали, попри все. Що ще було такого? У нас було багато, наш університет, у нас активний студентський парламент, і студентство наше активне, і ми одразу, як ми переїхали, вони за нами хвостиком переїхали, якщо то можна так сказати, і ми... Тісно співпрацюємо і тісно реалізуємо багато проєктів, багато ідей. Звісно, вони, на жаль, зараз відбуваються всі в онлайн-форматі, бо наші студенти розкидані. Відповідно, ми придумуємо такі заходи, щоб було цікаво підключитися до них онлайн і прийняти в них участь. І це були і профорієнтаційні заходи не тільки для студентів, а й для вступників. Наприклад, ми проводили зимові канікули в ХНТУ, де ми 5 днів поспіль... Були різні там і квести, і спільні комп'ютерні ігри, і вікторини, і майстер-класи. Це такий був потужний проєкт п'ятиденний. Різні були навіть посвята в першокурсники, у нас була онлайн, і ми там розігрували лотерейні білети на всілякі гаджети, ну не гаджети, а і плюшки до сесії, якщо то можна так сказати, ну і там те, що можна подарувати онлайн. Викладачі були готові до такого, от фактично? От це нові виклики. Для самого педагога це також нові виклики. Я думаю, що 2 роки ковіду нас підготували до дистанційного формату дуже потужно. Тому, в принципі, переход на дистанційне навчання не був складний. Пані Олено, давайте ще про спеціальності говоримо. Кого готує університет Херсонський? От які маєте факультети, кого навчаєте? З якою спеціальністю виходить людина?
Перелік спеціальності досить широкий. В нас є економічний факультет, і ми готуємо студентів, готуємо менеджерів, економістів, фінансистів, бухгалтерів, факультет інтегрованих технологій. Ми готуємо технологів з текстильного виробництва, з харчова промисловість, так, хімічна промисловість. Машинобудівники і, звичайно, весь спектр IT-фахівців, ну і дизайн. Найбільшою популярністю користується якийсь факультет? IT і дизайн, так. Саме от вони вже останнім часом, чи так було фактично і попередні роки? Ну, мабуть, що ця тенденція вже декілька років наблюдається. Автоматчики в нас дуже затребувана спеціальність, тобто спеціальності досить затребувані. У Хмельницькому ваші випускники можуть знайти роботу? Чи от ті люди, які вже, до прикладу, випускалися, які бакалаври або які вже спеціалісти, магістри, от вони можуть, є затребувані? Ну, просто я запитую, бо тому що от Хмельницький зазвичай асоціюється більше з легкою промисловістю. Так, от швейна в нас є швейні кластери, які працюють теж. І от такі спеціалісти дійсно затребувані. Вони потребуються на ринку праці, і насправді хорошого спеціаліста тут знайти теж треба вміти. Чи можуть ваші, от чи є потреба у ваших безпосередньо випускниках вже тут у Хмельницькому за той час, принаймні, який можете говорити? Знаєте, я хочу сказати, що наші випускники, не можна сказати, що вони сконцентровані саме в Хмельницькому, тому що наші студенти знаходяться і в різних містах України, на Херсонщині переважна більшість, ну і за кордоном. Але, наскільки от мені відомо, майже всі фахівці влаштовуються за фахом і працюють потім досить успішно. Тобто, фактично, Хмельниччина зараз також має можливість, знаєте, коли такий корисний обмін, так, от теж має можливість, до прикладу, в собі отримати того спеціаліста, який пройшов в хорошу школу, такий вишкіл, і може потім бути корисним своєю працею. Щодо Херсону, так, от в нас, якщо я не помиляюся, від початку звільнення Херсону до Хмельницького вже прибуло близько сотні евакуаційних потягів, вони прибувають зранку. І як коли, знаєте, є от тенденція, коли більше, наприклад, хочуть все ж таки виїжджати з того регіону, є, які люди все ж таки залишаються, ну, принаймні, допоки, наприклад, може бути більш-менш безпечно, є, коли менше приїжджають. У вас, так, рідні, близькі, знайомі, друзі, яку тенденцію ви бачите? Все ж таки хочуть додому, повертаються вже, ну, попри те, що розуміємо, що Херсонська обласна військова адміністрація, вони кажуть, що ми розуміємо це, але поки що просимо не повертатися, бо небезпечно. Чи все-таки люди ще їдуть сюди? Ну, мені здається, все ж таки виїжджає більша кількість людей, ніж повертається. Тому що обстріли щоденні, і напруження зростає. І це дійсно, люди дійсно виїжджають в більшому ступені. Ми вже говорили трішечки про випуск, так що він має обов'язково бути. А як щодо вступної кампанії? От чи вже готується університет? Якою вона була минулого року? До вступної кампанії університет готується вже навіть раніше за 1 січня, бо той проєкт, що я казала, канікули до ХНТУ, це був у нас перший в цьому календарному році проєкт профорієнтаційний. У нас були інші профорієнтаційні заходи розважального характеру. Вже ми провели 2 дня відкритих дверей для бакалаврів, які будуть вступати на базі повної загальної середньої освіти. І провели ось вчора до 8 вечора, ми розмовляли з нашими бакалаврами, які будуть вступати в магістратуру в цьому році. Тобто протягом 2 годин тривала наша онлайн-зустріч. Я думаю, якщо викликала такий інтерес у наших випускників, які зараз закінчують бакалаврат, мабуть, набір у нас все ж таки буде, і це дуже тішить. І ми не покладаємо зусиль, ми продовжуємо рекламну кампанію, будемо продовжувати всілякі профорієнтаційні заходи, зустрічі, дні відкритих дверей і розважального плану, для того, щоб і про нас більше дізналися, бо ми на новому місці, для того, щоб навіть ті, хто виїхав з Херсону, пам'ятав, що ХНТУ живе, що він існує, що він працює і що він продовжує навчати студентів. Якщо про Хмельницький, ви вже казали, власне, пані Олено, про те, що от прижилися, і люди не відрізняються, і начебто все як вдома. Якби не одне але, та, що це Хмельницький, а не Херсон. Тим не менше, що для себе, от які висновки зробили щодо міста? Чи знайшли вже якісь улюблені, де любите відпочивати, або де любите гуляти? От чи знайшли щось те, що от тішить найбільше? Там хмельничанам, там чи Проскурівська, чи набережна подобається, що вам?
Я так розумію, що особисто я постійно Хмельницький порівнюю з Херсоном, і я знаходжу ті риси, які подібні до Херсону. Я от знайшла собі озеро, яке мені дуже подобається, і яке подібне до тих місць, якими я гуляла в Херсоні. То я полюбляю природу, і саме от парки Хмельниччини, озера Хмельниччини, ваша річка, мене, наприклад, приваблюють найбільше. І ми розуміємо, що Хмельниччина дуже красива. У вас дуже багато тих місць, які відрізняються від наших. Тобто ті замки, які ми відвідували саме на Хмельниччині, в Херсоні такого майже нема. От це нас теж дуже приваблює. Пані Марія, а вам що найбільше сподобалося? Мені взагалі цей рік, знаєте, коли 22-й починався, ми всі загадували новорічні бажання, всі, мабуть, бажали подорожувати. Знаєте, так воно реалізувалося дуже дивно, не так, як би хотілося. Подорожей зараз дуже багато. Що мені, всьому хочеш шукати чогось позитивного. І для мене позитив в тому, що я пізнаю Україну такою, як її не бачила. Так, як я зараз подорожую, я не подорожувала, мабуть, все життя. Тобто ми стали легкіші на підйом. Захотіли, поїхали, кинули там, бо ми зрозуміли, що багато речей для подорожі вже не треба. Не треба довго збиратися. Сів, поїхав і дізнаєшся Україну такою, яка вона є. Замки навкруги, чудові природні пам'ятки навкруги. Ми маємо це дізнатися. І такий чудовий привід ще більше закохатися в Україну. А до повномасштабної війни, до того, як вже університет сюди переселився, ви відвідували Хмельниччину? Чи це у вас перший візит був і, власне, таке перше знайомство, і от ви затрималися вже тут? Я була в Хмельниччині декілька разів, тому що ми співпрацюємо з університетом, мабуть, що з дня створення нашого університету. І мені подобався Хмельницький. Саме тому ми обрали саме цей університет. А ви теж були, певно? Так, через професійні зв'язки, знову ж таки, з університетом. Бо, наприклад, перед захистом своєї дисертаційної роботи я приїжджала сюди до колег з доповіддю, щоб захистити свою роботу і познайомитись з нею. Тому так, ми були тут. Пані Олено, давайте ще раз нагадаємо за конференцію, яка має бути щодо співпраці бізнесу. Я так розумію, що долучитися туди може будь-хто. Це не обов'язково має бути людина, підприємець чи людина, яка працює на теренах саме Херсонщини, може будь-хто. Нагадаємо ще раз, коли це має бути і в першу чергу, яка мета її. Дякую. 26-28 квітня вона буде проходити онлайн. І мене тішить те, що нас підтримав майже весь світ. От зараз в мене є підтвердження від учасників з 14 країн. Так, є митці, які готові просто розказати про те, як вони підтримували Україну під час військового вторгнення. Тому що от є, наприклад, художниця з Японії, яка щоденно викладає фото і з постом «Pray for Ukraine». Тобто це, ми бачимо сьогодні 408-й день, і в неї є 408 постів. І таких художників дуже багато. Багато психологів, які готові працювати з нашими студентами, з людьми, які в Україні, які потребують психологічної допомоги. І в будь-якому, в якому напрямку є такі люди, які готові нас підтримувати. Є в Німеччині є люди, які допомагали нам. Ми коли приїхали в Хмельницький, так, Хмельницький національний університет надав нам комп'ютерну техніку, але є такий пан Шрайнер, він друг нашого університету вже багато років, і він просто подарував нам ноутбуки і техніку, яка теж дозволила нам почати працювати. Я розумію, що є колеги з різних міст України, які готові надати свої ідеї щодо того, що ми можемо зробити для того, щоб максимально швидко не просто відновити Херсонщину, щоб Херсонщина розквітла і стала, якщо це можливо, кращою, ніж до війни. Тому що ми дійсно, як кажуть, Херсонщина очистилась. Це теж є. І тому, так, ми запрошуємо абсолютно всіх, кому просто цікаво послухати, хто має думку, хто хоче висловити свою ідею. Тому що навіть якщо у вас є маленька ідея, яка як родзинка може бути висловлена там за 3 хвилини, ми будемо це вітати, ми будемо за це вдячні. Всі посилання будуть на сторінці університету, в Фейсбуці, і маємо надію на сторінці Міністерства освіти і науки. Тобто, фактично, університет, якого основна функція – це навчання, тепер обростає і додатковими функціями, і залучення інвестора, і відновлення
Ну, певно, кожен так робить, коли хоче швидше повернутися додому. Так, звичайно. Ми ж розуміємо, що і молодь повернеться за умови, якщо буде куди повертатися, якщо будуть робочі міста, якщо місто буде живе. От ми розмовляли з вами перед ефіром про те, що ми маємо розмінувати Херсонщину, тому що я мрію всіх друзів, які в мене з'явилися в Хмельниччині, познайомитись з нашою річкою, з нашими унікальними птахами, які є тільки на Херсонщині. І я розумію, що це наразі неможливо. Але обов'язково буде можливо. Так. І знаєте, я сподіваюся, що після вже завершення війни, після нашої перемоги, ви обов'язково повернетесь додому, будете працювати там, а якщо і подорожувати, то лише от просто був відпустка. Дякую. Олена Чепелюк, ВО ректора Херсонського національного технічного університету, та Марія Артеменко, перша проректорка Херсонського національного технічного університету. Дякую вам за те, що завітали, і дякую за хорошу розмову.